не була, зразу вертушки, напоследок. Наші не тягали, говорить, говорю, я бачив, була. Він треба, піднімається, наші не треба, Він не треба на висоті, але... На самому висоті. И ты со стороны? Jest tak do ułożu, co ataszu, nie? Wyjść do parku, nie, nie? A naobrot, tak, czakać, co da, jo! Tak,